бачите, я слухаю це все, і мені просто диву даюсь. Тому що, знаєте, поганій невісті завжди щось заважає, воно вічно чогось немає. Так само і тут. Ну, громада вирішує все. Чому сьогодні виносимо ми це на телебачення, ми хочемо, щоб нас хтось навчив, чи ще щось, я не розумію. От все залежить від громади. Хто їм заважав правильно зробити цей конкурс? Є положення про конкурс, притримайтесь його, зробіть його як слід і все. Знову вони комедію розіграли і сказали, у нас нічого не вийшло. Тут глибше корені лягають. Тут у вас ідуть глибше корені. І не так все просто, як сьогодні здається. Треба налагодити стосунки між райадміністрацією і райрадою. 100%. Сільськими головами і так далі. Коли в них будуть дружні стосунки, коли вони будуть чути один одного, тоді вони спрацюють для громади. Правильно. А так вони працюють проти громади. Правильно, однозначно. Чи проти хорошої ідеї. Хоча б трошки мислити в одному напрямку. Так, я ж 100% з вами согласен, тут ще в цьому ключі. Діло в тому, що от ситуація яка. Вот мы говорим о том, что да, громада. А ведь практически в Албасовке еще не создана громада. Да, все это еще впереди. Вибачте, нема об'єднаної територіальної громади, але є громада Балбасівки. Вона є давним-давно. Конечно. І працює для того, що є сьогодні. Вот правильно. І корінь проблеми, що у нас правильно сказали, що у нас проблема ще, скажем, з председателем Балбасовского совета. Ну давайте, мы об этом не говорим. Нет, поэтому не хотелось бы, я же говорю, вы правильно говорите, то есть громада, которая, вот у нас возник условный такой проблема со школьным автобусом. То есть это однозначно проблема громады, которая должна была решиться на раз-два, а она затянулась на 2 года. Ще проблема у них в тому, що там немає нормального відділу освіти, він вже функціонує якийсь другий рік поспіль, напевно, без нормального начальника, без членів відділу освіти, там працює двоє людей, здається, і все. Значить, дивіться, тут іменно можна вже сказати про преимущества об'єднаної громади. Я думаю, всі присутні мене підтримують і зрозуміють, про що я кажу. Значить, у нас теж пройшов конкурс, до якого можна пред'явити, Надія Володимирівна знає, дуже багато проблем у нас виникло, тому що ніхто не хоче переходити дорогу іменно директору, який зараз директор в тій школі існуючій, а його або треба визначати, а ми ще не определилися. Ми зробили слідуючим образом, Надія Володимирівна мене законодавчо може поправити. Ми зробили слідуючим образом, на деякі фактори ми закрили глаза, директор, у нас створений свій відділ освіти. Це свій відділ освіти, це коли збираються всі директори, коли ми спілкуємося отак за круглим столом, коли потрібно нам зустрітися сьогодні, от сьогодні виникла проблема, нам її потрібно вирішити. Ми її зустрічаємось, нам ніхто не указує, і у нас немає там ніякої авторитарності, або хтось думає там щось. Я звертаюся до своїх керівників і кажу, ви фахівці в своєму напрямку, давайте зробимо, щоб потім не переробляти, Андрій Андрійович. Давайте зробимо один раз і так, щоб було добре, і щоб було насправді краще, ніж було. Ми це затіяли для того, щоб було краще, ніж було. І ми зробили. Ми директора, той, який у нас зараз директор в Олександрівській, ми його на договорній основі взяли на рік. А потім я пообіцяв своїм директорам шкіл, якщо ми не проведемо достойний конкурс на директора опорної школи, якщо я не побачу, що це сама найкраща людина, в якій горять очі, яка спить і бачить, що в себе інноваційного привести до себе Надію Володимирівну і запитати, а ось оце проблема, давайте я з'їздю кудись у Львів, чи кудись в Польщу з'їздю, подивлюсь, як там вчителі роблять, як там навчаються. Оце такий должен бути директор опорної школи. І я своїм директорам сказав, якщо ми не проведемо конкурс, і якщо всі директора з 7 моїх школ не приймуть участь в цьому конкурсі на директора опорної школи, я залучу конкурс, я в усі газети, в усім інтернеті і приведу сюди директора, ззовні я його приведу, але він буде такий, як потрібен. Отак треба, щоб було, і так, щоб...
И тогда мы вырешим. Это видение руководителя громады, который видит будущего поселка, скажем так. Так что швидше утворюйте громаду. Андрей Андреевич, мы сейчас продолжаем, потому что у нас по времени давайте. Значит, ну, я хочу сказать о том, что мы приглашали представителей районного отдела образования, ну, по каким-то причинам не могли прийти, и представителей районной администрации тоже. Они сейчас не сами. Ну, по-перше, приємно, що запросили на таку цікаву тему, тому що це дійсно тема сьогодення. І почувши людей, які вже займаються конкретно цією роботою, вже зараз в мене є якісь свої напрацьовані наробітки, щоб не повторити ті помилки, які вже є. Але зрозуміло, що селище, село, місто, воно трішечки відрізняється, як би там не було. Але я бачу, що у нас ті ж самі проблеми виникали, і зараз вони виникають, як і в районі. Які насамперед проблеми? Ну, по-перше, коли пасала тема того, що необхідно займатися опорною школою, і це було видно, що це дійсно на часі, разом з керівництвом міста ми планували, і відділ освіти планували 3-10 осередки зробити. Але коли вже досконально вивчили, досконально пройшли всі інструкції, які кошти виділяються, зупинилися на одному осередку, це на мікрорайоні Артема. Школа, яка дійсно відповідає на даний момент в цьому районі, щоб її обрати опорною, тому що кількість учнів, які можуть там розміститися після оптимізації тих філій, які будуть, вона дозволяє. Педагогічні кадри на даний момент там є, але це не саме основне. Конкурс директора, звісно, проведемо однозначно. Постала єдина проблема при виборі філій. Це дуже така боляча проблема була, і вона, на жаль, зараз ще залишається, але вже не в такому стані, як попередньо була. Тому що коли тільки перша інформація була на медіа викинута, то зразу ж на слідуючий день батьки і, до речі, і педпрацівники почали цікавитись, а навіщо воно? А що воно дасть? Оце, як ви правильно казали, що моя дитина оце ходить в оцю школу, я хочу, щоб вона її закінчила. І тільки в цій школі, а не треба їхати десь там, нехай за кілометр, за два по місту це їхати, це не за 39 земель. Але такі думки були, і ми вийдемо і на площу, і будемо всупереч всьому йти, щоб тільки наші школи не були філіями. Але я хочу сказати, що керівництво міста і ми видержали таку паузу, щоб, як кажуть, переспати з цією думкою. І на сьогодні вже думки батьків різняться. Такі були з першої позиції і на сьогодні. І я гадаю, коли вже почнеться безпосередньо капітальний ремонт опорної школи, і коли те, що дійсно Надія Володимирівна сказала, люди побачать, батьківська громада побачить, яке йде оснащення опорної школи, коли батьківська громада побачить, кого вибрали на конкурсній, зрозуміло, основі директора, і коли інформаційно до них донесено буде те, що сьогодні почули, і ще я б хотів, до речі, додати слідуюче, що в опорній школі, ця якась тема не була здорово затронута сьогодні, в опорній школі зарплатня вчителя буде вищою, чим зарплатня в звичайній загальноосвітній школі. А це, по-перше, стимулює педагога, він піднімає перед собою вже іншу планку. Чого скривати? Ми знаємо, що є у нас такі педагоги, які прийшли, відчитали і пішли. У них стимулу немає. А коли зарплатня буде більшою, і вони будуть знати, що директор, який вибраний на конкурсній основі, бачачи те, як відбувається учбовий процес, контракт закінчився, до побачення. Ми можемо взяти іншого вчителя, який буде, як сказали, зацікавлений працювати, давати достойні знання дітям нашим, а це вже великий буде стимул. Так що це немаловажно. І ще одне, що, дивіться, скажімо так, профільне навчання в школах. Візьмемо ті філії, які ми плануємо. 6, 10, 18 школа. У них майже той же самий профіль навчання. В
третьої ступені, 10-11 класи. А уже коли буде опорна школа, тут буде більший вибір, більше поле вибору для батьків. І дійсно, мати чи батька подумає, а чого я буду тут дитину віддавати на оцей профіль, коли я можу віддати в 13-ту школу і отримати мало того, що кращі знання, дитина буде навчатися мало того, що в найкращій базі, навчальній базі міста, так ще і профілі будуть, широка дорога вибору. І я гадаю, після цього батьки не так будуть близько до серця приймати оцей переїзд, в кавичках, його, як вони кажуть, ми не хочемо, щоб наші діти десь їздили, нам не треба цього, а з радістю, може навіть і конкурс якийсь буде, що дітей приймати туди. І я гадаю, до цього ми прийдемо, і так воно і буде. По-другому воно не може не бути. І дійсно Надія Володимирівна каже, що дай Боже, щоб у нас відкрилася опорна школа, щоб філії запрацювали. І, можливо, уже батьківська громада буде виставляти питання, а чому у нас в місті тільки одна опорна школа? Чого ви там сидите, братуші? Давайте займатися справою і ще одну школу готуємо. Так що це, я думаю, діло часу і все буде гаразд, я гадаю. Тому що якщо у нас оце перше, як зазвучало, школа-цукерка буде, тоді всі зрозуміють, наскільки ми вже запізнюємося з часом. Це повинно бути вчора ще зроблено. Я тільки додам чуть-чуть, що, знаєте, в Донецькій області, ну не дивлячись на те, що така кризова ситуація, і в нас йдуть такі божевільні дії, які йдуть там на рівні розмежування, насправді ми задумались над тим, що треба жити. Треба жити, треба говорити, треба вчитися, життя продовжується. І ну, так не є ось у всій Україні, що такі величезні кошти виділяються на опорні школи. Нема так. Є це, що дається міністерством, Кабміном через Міністерство освіти даються кошти визначені, ну, там 3-4-5 мільйонів, наскільки шкіл, та, що може дає місцевий бюджет. А у нас, ну, 35 треба було на тобі, 50 тобі треба було на школу, бо там ще басейн, ще на тобі. Тобто розумію, ви розумієте, такого ну просто немає в Україні, такого як у нас. Це просто треба використовувати, бо ми ж не знаємо, як буде наступні роки. Ну так є на сьогодні, що є гроші, значить, і їх дають в освіту. Ну я ж освітянка з таким величезним досвідом. Мені ну правда, мені ніколи так ще не було в житті добре, як зараз, тому що я завжди добивалася у депутатів коштів на освіту, доводила, що це потрібно, що це найбільше, куди треба вкладати, що це наше майбутнє, це найбільший капітал. Питав, що у нас є, це освіта, дайте тільки кошти на ту освіту, де б це не було. А тут гроші дають, тільки візьми їх і зроби, і вклади туди, куди сьогодні є найпотрібніше. Тобто є таке розуміння в адміністрації, треба, щоб розуміння у вчителів, у всіх освітян, щоб таке розуміння було ще в громадах, між головами адміністрації, між головами рад, мерами міст, мерами рад, головами рад. Ну. Якщо государство не строїть школи, а надалі буде строїть тюрми. Бісмарк, ще доречну думку треба сказати, коли я сказав, що дзвінки пішли, дзвінки від батьківської громади і педагогічних працівників. Так що я хочу сказати, от зараз біля мене діючий директор опорної школи, і він може підтвердити, що у нього зараз нехватка педагогічних працівників. І там, де буде оптимізація шкіл, де буде понижений ступінь, всі педпрацівники будуть при роботі. Це і питання це не повинне поставити. Так, може бути, на основі якогось конкурсу буде прийматися, тому що та школа... Ну, там, де немає, то звичайно. Бо там, де є, ми даємо шанс навчитися і працювати, знаєте, тобто не звільняти. Але коли ми багато так даємо знань, і люди бачать, що це треба працювати інноваційно, ну, в деяких очах дивишся, що він собі думає, я це зможу чи я це не зможу, так? Ну, не зможе, то в іншій школі звільниться місце, так? Він піде туди поки що вчитися і працювати, а в цій школі вже навчено, і там треба. Але без роботи не залишиться, однозначно. Без роботи не залишиться, бо в нас є велика нестача кадрів. Так. І саме головне, що вчителі, вони задумались над тим. Вони задумались над тим, що ви кажете, вони задумались над тим рівнем освіти, який вони надають нашим дітям. Понімаєте? Тому що вони, ну будемо казати, плили по течії,
Ви поняли, не один рік. Качество образування. То есть, да, так, да, да. Хтось перепугався, хтось задумався, хтось думає, треба щось робити зі своєю освітою, потрібно розвиватися. І той, хто подумав і зробить правильні висновки, той буде працювати, і той, я думаю, буде давати таку освіту, яка нам потрібна. Доступна. А знаєте, серед нас є директор, директор школи. Да, дайте йому слово, бо він скаже те, що він хоче сказати, те, що думають педагоги сьогодні. Так, ну я хочу прорекламувати трохи ідею опорної школи, користуючись можливістю, і перш за все звернутися до батьківської громадськості, до вчительської громадськості, ну і до всіх зацікавлених сторін, щоб люди не боялися, що буде нарешті опорна школа, навпаки, підтримали мене. Що я можу пообіцяти і що буде зроблено, в чому плюси, виграші, в чому будуть саме зацікавлені люди? Перше, зараз стоїть така от проблема, да, ви на телебаченні дуже часто говорять про збір коштів заради ремонту в школах. Це, по суті, ремонт називається латання дірок, коли беремо там, фарбуємо тисячу раз фарбовані парти, підлоги і так далі. В опорній школі це само собою відпаде. Єдине, що можливо потрібно, це підтримувати те, що буде зроблено. Так? Нам не потрібно збирати з батьків гроші на комп'ютери, там, на різну техніку, на ремонти. Все це буде зроблено. Це раз. Друге, хочеться заспокоїти також вчителів. Тому що вчитель опорної школи матиме, як сказано було, більшу зарплатню і більше навіть навантаження. Крім того, діти зможуть і вчителі обирати не лише профіль, але й навіть форму навчання. От зараз в 13-й школі є дистанційна форма навчання, є індивідуальна форма навчання. Починаємо впроваджувати інклюзивне навчання, працюємо над цим. Змішане навчання, це коли поєднуються дві форми, очна і дистанційна, і так далі. Це також вибір, це можливість залучити більше дітей. Ось, наприклад, за 3 місяці останніх контингент нашої школи зріс більш ніж на 100 учнів за рахунок переселенців і за рахунок дітей, які не можуть приїхати на навчання і дистанційно навчаються. Вчителі – це важко, звичайно, але вони все-таки пройшли ряд курсів, і це не тільки було Hub School, да, згадане вже, але і курси, наприклад, про навички від Інституту просвіт Львівського. Це були курси «Демократична школа», від ЮНІСЕФ курси. Тобто вчителі проходять і вдосконалюються. Вони вже можуть працювати не тільки з крейдою і дошкою в класі, вони вже створюють навчальний є-контент для дистанційного навчання, що є, ну, досить високим рівнем. І цього не слід боятися, ми всіх цього научимо. Далі, і ще для учнів, звичайно, це комфортні умови від столової, починаючи, закінчуючи навчальною лабораторією. Тобто не можна цього боятися, це дасть великі переваги. І саме головне, що вже вдалося впровадити в школі 13-й, це демократичні відносини і стосунки. У нас немає зовсім конфліктів між батьками, вчителями, дітьми, адміністрацією, громадськістю. Все це вирішується в робочому порядку, всі проблеми розв'язуються. У нас реально почало діяти дитяче учнівське самоврядування, як, наприклад, в Польщі, завдяки одній з програм. І тому в це якраз буде всі дії адміністрації та педколективу для дітей. Тому що діти, от якось ми за них забуваємо, думаємо, що ми краще знаємо, що потрібно дітям. Насправді це не так, діти багато в чому можуть самі зробити собі, покращити умови і певні заходи розробляти, і навіть заробляти гроші певні. Тобто змін не потрібно боятися. Я за повністю опорну школу, причому я запрошую різних людей, це і директори, і, ну, будь-хто, хто має відношення до освіти, взяти участь у конкурсному відборі директора школи, тому що буде нечесно, якщо буде там, наприклад, тільки одна моя кандидатура, як це було, ну, написано по Балбасівці, я хочу, щоб було більше. Не буде. Ну, там вже хай комісія вирішує, да? Тому, ну, має бути ось так, це моя
От ви сказали профільне образування. На які профілі у вас зараз существують? Зараз, розумієте, профіль залежить не тільки від вибору батьків, але ще і від того, що школа може запропонувати. Це і кадри, і навчальне оснащення, база. То у нас гуманітарний профіль. Тому чому? Тому що ми не можемо зробити природничий, бо відсутні цифрові лабораторії. Так, а якщо вони будуть, то звичайно буде можливість різних профілів. І на перший план вийде виробни... саме популярний зараз, до речі, природничий цикл. Тому от на перший план вийде тоді саме цей профіль. І по кількості, скільки у вас вже максимально може поміститися учнів? Значить, ну, на даному етапі, ну, різність норм. Наприклад, коли школа пускалась в експлуатацію, можна було туди помістити 1100 учнів. Насправді, після реконструкції, ми говорили з проєктувальниками, буде всього-навсього 600, да, поміщатися учнів. За рахунок того, що багато з кабінетів будуть зайняті, ну, під кабінети, де не можуть розміщатись діти. Тобто 600 приблизно учнів. Тут буде перша, друга, третя ступінь, да? Так. Бачите, опорна школа у місті, вона дещо відрізняється, да, від поняття опорної школи у селі, у сільській місцевості. Взагалі у місті нема, згідно постанови Кабінету міністрів, нема такого поняття опорна школа у місті. Це для сільських шкіл. Але ми, була така ідея Павла Івановича, і він, ну, на це були виділені кошти, і ми вирішили, чому не в місті, правильно? Будуть формуватися територіальні об'єднані громади. Напевно ж, деякі села і до Слов'янська доєднаються, чи до Краматорська. Це буде обов'язково. Ці діти все одно сільські прийдуть до міських шкіл. Ось, і, ну, і так образити місто без опорної школи, щоб залишилося. Ми можемо її не називати опорною, можна називати базовою школою. Ну, це по-різному базовою можна називати, базовою, так. Але врешті, ну, не маючи на увазі, що це базова 9 класів. От, але можемо, ну, це, знаєте, назва не змінює абсолютно нашої думки. Так, суті. Хорошо, спасибо. Ну, в принципе, все мы проговорили вопросы, которые хотелось бы. Спасибо вам большое за интересную дискуссию. На самом деле, я думаю, вы услышали друг друга, и об этом услышали наши зрители, услышат еще. И я хочу вас поблагодарить за участие и сказать нашим зрителям до свидания, до новых встреч.